Ефір продовжують обласні спортивні новини. В студії працює Антон Проценко. Мої вітання. Втрачена перемога. В останньому в цьому році матчі першого дивізіону футбольному клубу «Суми» не вистачило декількох секунд для того, аби втримати результат і взяти реванш у футболістів Чернігівської «Десни» за поразку у першому колі. А розпочиналося для сумчан на ювілейному все дуже добре. Півзахисник Дмитро Богачов відкрив рахунок у матч наприкінці першого тайму. Але на 69-й хвилині арбітру матчу Дмитру Кривушкіну з Харкова довелося зупинити матч через кинуту на поле димову шашку. Як результат, аж 8 компенсованих хвилин у кінці матчу, на останній з яких той же арбітр призначив пенальті у наші ворота. Вирок арбітра реалізував Яремик Аваців. У підсумку – нічия 1-1.